Приблизно влітку 21-го року, під час особистих зустрічей, почав мене розпитувати, як я відношусь до влади, і запропонував створити народну владу, національні збори, делегати до яких мають бути вибрані з самого низу. Тобто делегати мають обиратися спочатку сіл, з міст, потім районні ради, потім обласні ради, і потім вже будуть республіканські ради. На республіканських зборах мають прийняти ряд документів, в тому числі зі зверненням до діючої влади. От, якщо діюча влада не зголоситься добровільно піти, то тоді має бути силове рішення. Запропонував мені підібрати або знайти, якщо я зможу, людей, які з числа військовослужбовців бажано, в тому числі, які проходили, які воювали в АТО, з тою ціллю, щоб в подальшому ці люди були залучені до захоплення адмінбудівель, ну і повалення влади. Цих осіб мав забезпечити зброєю. Крім того, казав, що йому потрібно для того, щоб все це зробити, десь приблизно 500 чоловік. Я зустрівся з людиною, про якого мені було відомо, що він є спецназовець. Це зустріч відбулася десь у жовтні-листопаді 21-го року. І під час зустрічі я запитав нього, чи зможе він підшукати надійних осіб, з яких мають бути створені боєздатні групи, які в подальшому будуть залучені для захоплення приміщень. Під час розмови я сказав, що бажано, щоб не була застосована зброя, хоча вона може бути, якщо вона буде застосована, то можуть бути жертви з обох сторін, що не є бажаним. Свою вину я визнаю в повному обсязі.